середньовічний бій у кінці грудня 2016 року був визнаний офіційним видом спорту в Україні. Звичайно, тут є свої правила, свої форми, амуніція, свої арбітри та номінації. Пекельна битва з застосуванням незаточеної сталевої зброї в міцних обладунках, створених за історичним зразком. Все це є новий, захоплюючий, цікавий, неперевершений, але й дуже небезпечний вид спорту. Коли бачиш ці всі фільми про лицарів, особливо фільм «Троя», ці історії про спартанців, все це захоплює з дитинства. І, ну, сталося так, що мені вдалося цим займатися. І дуже класно було ці всі мечі, ця зброя, це так захоплює. І класно, люди знають, що я лицар, люди бачать мене, кричать: «О, наш лицар іде», це все. Якщо говорити про історію виникнення історичного середньовічного бою як спорту, то він веде свій початок з Російської Федерації. Саме там, наприкінці 90-х, початку 2000-х, почали проводити перші битви з застосуванням зброї середньовічного зразка. Невдовзі бугурти здобули популярність і в сусідніх Україні та Білорусі, а в Європі та Америці ще на декілька років пізніше. Якщо заглиблюватися в історію, то що на Ла-Манші, що на Дніпрі, в середньовіччі мілітарні технології були подібні. Еліта мала практично однакову зброю і обладунки. Тож думка, що класичного лицарства на території Східної Європи не існувало, хибна. Якщо ми говоримо про імперію Ягеллонів, чи імперію Габсбургів, чи, наприклад, території, які тепер належать до Литви, то, власне, мілітарні технології у середньовіччя мало відрізнялися, скажімо так, від французьких чи англійських. Десь кілька років тому біля Києва на Букринському плацдармі, то колишня переправа на Дніпрі, знайшли бацинет класичний кінця 14 століття. Якщо ми подивимося на мечі, то вони нічим не відрізняються по функціональним ознакам, по типології, по морфології від західних. Тому еліти мали ті самі мілітарні технології, що на Дніпрі, що на Ла-Манші. Класичне лицарство – це кінь, таранний удар і бронювання. Принципова різниця класики від реконструкції – неможливість вбити супротивника. Адже середньовічні мілітарні технології були летальними. Тим не менше, історичний середньовічний бій в Україні набирає обертів. І наша збірна вже має чималі здобутки. Але про все по порядку. Ви ж бачили, що це не гладять один другого. Обладунки мають бути, добре би було, якби вони відповідали нормам того періоду, який реконструює воїн. Якщо він реконструює 14 століття, то це 14-те, якщо, ну, неважно, яке століття, але воно має відповідати тому, яке він обрав. І відповідно воно має технічним відповідати, тобто має на увазі, не можна зробити з тонкої бляхи це, тому що це буде небезпечно, воно має відповідати товщині і якості цієї сталі. В HMB ассоциации есть целая техническая комиссия. Каждый человек перед выездом на чемпионат мира он присылает свою фотографию с доспехом, где люди смотрят и говорят: это да, это подходит, это не подходит, это нет. На больших мероприятиях этим занимается техническая комиссия. Она проверяет допуски на оружие, соответственно, чтобы они соответствовали нормативам и безопасности бойцов. И, соответственно, наличие доспехов для полного либо частичного защиты жизненно важных органов. Окрему увагу варто присвятити щиту. Це не лише засіб захисту. По зображенню на ньому можна було визначити, до якого дому належав той чи інший лицар. Сьогодні традиція зберігається. Чимало бійців намагаються створити свій герб і переносять зображення на щит. Зрозуміло, що знатності він не додає, але інколи стає справжнім шедевром. На деяких фестивалях та розважальних заходах часто між учасниками ведуться показові бої. І в тому їхня принципова різниця від справжніх бугуртів, де є змога перевірити як фехтувальні здібності бійця, координацію рухів, так і витривалість. Він має бути фізично сильним та дуже витривалим, тому що бої дуже виснажують. Також обладунки важать 30-35 кілограмів, і це по-перше. По-друге, це є шолом, мало є доступу повітря, і це, ну, такі якби аспекти становиться бій дуже тяжким.
для пересічної людини нетренованих. Кожного з бійців займатися цим видом спорту спонукає індивідуальна причина. Для когось це адреналін, а для когось бойова історична реконструкція данина історії та предкам. Спонукає мене до цього, напевне, історія. Познання цієї історії, познання наших предків. Ну і відповідно, це фізичне навантаження. Як ви зрозуміли, це воно не мале. І це фізичне навантаження дає такий постійно поштовх до розвитку бойового, так би мовити. Це просто цікаво, просто подобається не те, щоб бити людей, просто така спортивна взаємодія. Це на відміну від звичайних єдиноборств, там де один на один бійці, тут йде групова робота. Тобто поруч з тобою в строю стоїть там твій друг, тут стоїть твій знайомий, ти знаєш, що від них чекати, знаєш, чого чекати від суперника. Ну і це так, об'єднує дуже. Тобто клуб становиться такою єдиною сім'єю. Це фізичний розвиток, це та справа, яка дозволяє чувствувати себе чоловіком. Доводиться багато виготовляти, самі виготовляємо обладунки і доводиться самому вчитися, і це мені подобається. Там на полі бою нема різниці, чи ти дівчина, чи хлопець. Там кожен змагається за свою команду, всі воїни. Дух середньовіччя, ну це все дуже захоплює, це все дуже цікаво, дуже великий викид адреналіну на ресталищі. Ну, одним словом, вау. Важко сказати, скільки клубів історичної реконструкції зараз є в Україні. Звичайно, що навіть існуючи, не всі спеціалізуються по середньовічному бою. Але приємно, що Закарпаття все ж таки може похизуватися вправними бійцями та й клубом загалом. Орден Святого Миколая має не лише середньовічних воїнів, а й свою фортецю. Орден Святого Миколая досить унікальне утворення, оскільки це чи не єдиний орден в Україні, який має власну фортецю, замок Сент-Міклош. Плюс нам дуже легко реконструйовувати, оскільки ми реконструюємо кінець 14-го, першу половину 15-го століття. Обладунки цього періоду найпопулярніші в історичному середньовічному бої. Ну а ми, власне, не відступаємо ні від періоду, ні від території, ні від історії. Просто з задоволенням займаємося своєю справою. А хлопці, які беруть участь у середньовічних боях, просто в красиво, антуражно лупцюють одне одного. При виборі цього виду спорту всі бійці радять подумати майбутньому воїну. Чи готовий він до травм та до дисципліни? Це ті речі, яких не уникнути в історичному середньовічному бою. Тож, якщо у вас є купа енергії, ностальгія за далекою минувщиною, в душі ви романтики, прагнете займатися чимось оригінальним, задумайтесь, можливо, історичний середньовічний бій – це саме те, що вам треба.